Шановні пані та панове, радо вітаємо вас на урочистому вечорі, присвяченому 100-річчю Національної академії наук України. Сьогодні ми святкуємо ювілей, який є особливим, і вшановуємо українських вчених, віддаємо належне їхньому таланту та їхній натхненній праці. Привітати ювілярів приїхало чимало гостей з різних країн світу, які присутні в цій залі. Отже, для вас, шановні пані та панове, святковий концерт привітання. Урочистий вечір розпочав симфонічний оркестр «Київ-класик» під керівництвом доктора мистецтвознавства, кандидата філософських наук, професора, народного артиста України, посла української культури, артиста ЮНЕСКО в ім'я миру Германа Макаренка. Thank you.
Національної академії наук України є визначною датою в історії вітчизняної науки та України в цілому. 1918 рік відродження української державності. Буремний час національного піднесення і революційних подій. Заснування академії тоді стало закономірним результатом наполегливих зусиль кількох поколінь патріотичних українських учених, які прагнули високої мети і інтелектуального самоствердження нації. Thank you.
наук тісно пов'язане з іменами багатьох видатних учених. Насамперед, першого президента УА Володимира Івановича Вернадського та його наступника на президентській посаді, знаного державного діяча Миколи Прокоповича Василенка. Слід віддати належне також державницькій мудрості гетьмана України Павла Скоробайського, який підтримав ідею створення Української академії та всебічно сприяв її становленню, незважаючи на надскладні умови. У 20-30 роки структура академії зростала і зміцнювалася, а розширювався фронт наукового пошуку. Саме в цей час були створені перші науково-дослідницькі інститути, які стали основою ефективної системи організації досліджень. Становлення академії відбувалося всупереч значним труднощам та непростим відносинам із радянською владою, яка, надаючи академії підтримку, водночас вдавалася до утисків вчених.
Вагомий внесок учені академії зробили у велику перемогу над нацизмом. Перебуваючи під час війни в евакуації, вони виконали багато важливих розробок для потреб оборони. Досить згадати лише новий метод автоматичного звалювання броні танків, який дав змогу стрімко наростити обсяги виробництва знаменитого танка Т-34. Світлі пам'яті вчених, які віддали всі свої сили, а чимало з них і життя заради перемоги, присвячується наступний твір. Припав на 60-80 роки 20-го століття. Цей час, який прийнято вважати добою розквіту, вона стала відігравати дедалі вагомішу роль у встановленні і невпинному піднесенні наукового, освітнього та культурного потенціалу України, а високотехнологічних галузей вітчизняної промисловості. Thank you.
Останні 27 років – це нова епоха розвитку Національної академії наук. Нерозривно пов'язана зі становленням сучасної незалежної України. Саме в бурхливих реаліях сьогодення, історичному вирі непростих подій, триває науковий пошук. Продовжується славетна історія Академії, флагмана вітчизняної науки. Thank you.
написав «Діять хевищі», мислячи розум, не відчуває себе щасливим, поки йому не вдасться зв'язати воєдино спостережувані ним розрізнені факти. Ця інтелектуальна нещасливість найбільше спонукає нас думати – робити науку. Наукове відкриття – це прорив у невідоме, незнане, подвиг, який людина здійснює з бажанням осягнути неосяжне. Стрибок за межі загальноприйнятих уявлень у новий вимір буття. Честь і хвала вам! Ви своєю мужністю здійснюєте цей прорив. Своїм талантом намагаєтесь пізнати безмежність Всесвіту. У людському вимірі 100 років історії Національної академії наук України – це 5 поколінь блискучих.
найталановитіших і найпродуктивніших вітчизняних вчених. Завдяки започаткуванню нових напрямів досліджень і наукових шкіл вони залучають молоді таланти, справжні знання і передають набуті знання від покоління до покоління. За століття, що минуло, українські вчені зробили помітний внесок у світову наукову скарбницю. Сьогодні НАН України співпрацює з провідними науковими центрами понад 50 країн світу. Академія справедливо вважається однією з візитівок української держави, а вагомою складовою і позитивного іміджу за кордоном. Так само, як один із найвідоміших українських музичних творів, сторіччя якого ми відзначаємо.
років після народження Національної академії наук України було засновано майданчик для обміну думками, обговорення гіпотез і наукових досягнень, дискусій на важливі теми. Лекторії, наукові клуби, круглі столи, що відбувались і відбуваються у будинку вчених хоч уже 90 років, викликають інтерес не лише науковців, а й широкого загалу. Сьогодні з привітаннями до рідної Альма-Матер завітав хор будинку вчених. Цього року припав не тільки великий ювілей Академії, а й ювілей її президента. Видатного науковця та унікальної особистості. Людини-легенди, яка все своє життя присвятила великій справі, приклад якої вартий глибокої шани та наслідування. Героя України! Академіка Бориса Євгеновича Патона! Thank you.
Честь і хвала вам, Борису Євгеновичу. І много еліта! Чайковського. Thank you.
високоповажні вчені, своєю відданою, часом несамовитою працею ви примножували і примножуєте честь і славу нашої батьківщини. Ми вас вшановує держава за служіння вірне батьківщині. Українським науковцям слава! Слава нашій рідній Україні! Thank you.
чи розличимо вам натхнення, наснаги та нових інтелектуальних перемог і злетів. Шановні пані та панове, ще раз величезним задоволенням вітаємо вас таким визначним святом. Щиро дякуємо за те, що сьогодні ви були в цій залі. Цей концерт для вас провели Алла Тулинська і Володимир Андрієвський. Пані та панове, до нових зустрічей і, звичайно, нових свершень.